Молодіжний фестиваль «Майфест» відбудеться 29-30 червня у парку «Молодіжному» на березі Південного Бугу. Функціонуватиме дві сцени – головна та мала сцена. На головній сцені у нас виступатимуть повноцінно музичні гурти, також рок, поп та хіп-хоп-хедлайнери. Поп-хедлайнер – це «Лаут», хіп-хоп-хедлайнер – «Хас» та рок-хедлайнер – це «Детач». На малій сцені у нас функціонуватиме література, акустика та стендап. Відповідно, літературний хедлайнер Марк Лівін та стендап-хедлайнер Лера Мандзюк. Також функціонуватиме 13 локацій за різним концептуальним спрямуванням. І також готуємо безліч фестивальних родзинок, як от флешмоб з фарбами Холлі, Мокрі війни, фаєр-шоу, вуличний кінотеатр також є принципово новим нововведенням. Ось фільм відбуватиметься о 23-й годині. І також плануємо ще багато цікавих речей. Усе у нас анонсоване на наших сторінках у Інстаграмі та Фейсбуці, на сторінках MyFest. Тому можете долучатись, слідкувати і долучатись на фестиваль, приходити.